Шевченківська об'єднана територіальна громада була створена 5 січня 2017 року. До її складу увійшли 12 населених пунктів Вітовського району. В кожному з них, каже Тетяна Шикунова, вже можна помітити значні зміни. Результат є в кожному населеному пункті із 12. За 2017 рік відремонтовані, по-перше, було покращено, значно покращена матеріально-технічна база усіх загальноосвітніх шкіл, їх у нас 7. Майже усіх садочків, їх у нас 7 також. Потім значно покращена сфера культурних закладів. Придбано було і сучасне звукопідсилююче обладнання. Адміністративний та культурний центр громади – село Шевченкове. Саме сюди завітала сьогодні голова, аби відзвітувати перед селянами про наслідки децентралізації в їхньому населеному пункті та вислухати пропозиції. Незадоволена роботою голови жителька Шевченкового Ірина Сергієва. Каже, вже 2 роки звертається до голови з проханням відремонтувати дорогу на вулиці Національна, адже там утворилося справжнє болото. Когда дождь, когда снег, на ней вообще нельзя проехать. Ко мне, к примеру, мусоровозка не приезжает. Скорая помощь до моего дома не доезжает. Ну, просто они не могут доехать. Соответственно, я пришла к председателю, говорю, давайте, что от нас зависит, мы поможем. Мне сказали, в 2016-м ваш ремонт вашей улицы не запланирован, а от в березні 2017 року почнем робити дорогу. Проте, каже жінка, цього так і не сталося. На її звернення голова ніяк не відреагувала. Було собрання. Я піднялася і говорю, як же так? Ви ж мені казали, що в березні 2017 року почнемо робити дорогу. Вже липень, а дороги нема. Я такого не говорила. Дійсно, деякі у нас дороги є ґрунтові, які ще з радгоспних часів, ось ґрунтові. І люди якби зараз сполошилися, ось зверніть увагу, тому що ми також якби мешканці громади хочемо рухатись по цивілізованим дорогам. Якби ми йдемо таким шляхом, тому що змоги на прокладання асфальтних доріг немає. Здійснюємо насипні дороги, щоб хоч якось люди могли ось рухатися. Минулого року Шевченковим розпочали капітальний ремонт Палацу культури. Тут замінили покрівлю, відремонтували глядацьку залу, зробили санвузол. Нині продовжуються роботи над фасадом. Хочу зазначити, що Палац культури існує 50 років, але за 50 років не було всередині ні водопостачання, ні санвузла. Ось, якби так було прохолодно, тому що постійно відбувалися перебої з системою опалення. В квітні в Шевченковому відбудеться відкриття нового спортивного майданчика. Реалізували проєкт за рахунок соціально-економічної державної субвенції. Витратили 1 мільйон 300 тисяч гривень. Голова наголошує, раніше у селі нічого подібного не було. Він поділений такий на 4 розділи. Є бесідки, є тренажери, є воркаут, і є міні-футбольне поле. І також вздовж цього майданчика є така ролікова дорожка побудована. Проте жителі Шевченкового скаржаться – футбольне поле закрите, а паркан навколо виконаний неякісно. Є в селі і амбулаторія. Тут працюють 2 лікарі. За словами голови ОТГ, минулого року сюди закупили нове медичне обладнання на суму 80 тисяч гривень. Зокрема, пристрій для розшифровки аналізу крові, кардіограф та флюорограф. Проте у самій амбулаторії дивуються. Зміну медзакладі не було давно, каже фельдшер Галина Горбунова. Електрокардіограф є. То, що сказали, що рентген-апарат у нас нету такого, у нас його і не було здесь. Може бути, вони хочуть приобрести, це діло друге. Вот. Но на сегодняшний день, кроме аппарата ЭКГ и физ-аппаратуры, на данное время нету пока ничего. Під час зустрічі з громадою Тетяна Шикунова розказала про плани на 2018 рік. Зазначила, що серед пріоритетів – покращення стану доріг. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.